Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 29 листопада. Сьогодні у випуску. Продаж алкоголю і полювання. Які ще заборони і обмеження діятимуть на Сумщині під час воєнного стану? За мир і спокій в Україні. У Сумах провели молитовний сніданок. Ні дня без коня. 365 картин, об'єднаних у мозаїку, презентувала художниця Анастасія Парфіло. Про заборони, обмеження і план заходів на час воєнного стану розповів очільник області Микола Клочко. Рада оборони Сумщини затвердила дорожню карту дій. Усі подробиці далі. Без порушення Конституції і законів України, з максимальним дотриманням прав і свобод громадян. Так, очільник Сумщини говорить про прийняті Радою оборони області рішення. І додає, більшість обмежень стосується прикордонних районів. Буде заборона без документів знаходитись в відповідній прикордонній зоні, на аеро-відео-фотозйомку без погодження з військовими частинами, з частинами Національної гвардії. Ну, це зрозуміло з питань безпеки. Якщо, наприклад, на кордоні буде необхідність вилучати засоби зв'язку у осіб, то комп'ютери вилучатися не будуть. Це якраз не дозволить там спекулювати на цьому питанні, що у нас деякі підприємці побоюються, що це буде використано проти них, там, наприклад, те, що дозволяє. Тому ми обмежили це. З 18 до 6 години ранку обмежать сільгоспроботи на відстані 1 кілометр від кордону. Там же у прикордонні ще одне табу – полювання. Для всієї області буде діяти заборона на продаж спиртного у нічний час. Ми вводимо з відповідний період, там частково з 30-го числа, частково з 1-го грудня вже, обмеження продажу алкогольних напоїв з 23-ї до 6-ї години. Крім того, заборону продажу алкогольних напоїв в людям, які в військовій формі, в формі правоохоронних органів. Розгортання загонів тероборони, взаємодія з Нацполіцією, Нацгвардією, СБУ та громадськими формуваннями – все це доручають міським, головам районів і об'єднаних громад. Крім того, місцеві бюджети мають передбачити кошти на фінансування охорони стратегічних об'єктів, запровадження системи оповіщення, встановлення системи відеоспостереження. Ми вимагаємо від органів місцевого самоврядування вжити заходів зі створення нарешті системи відеоспостереження в нашій області. І те, що вони мали зробити давно, деякі райони виконали ці завдання і міста, але, наприклад, місто Суми це завдання не виконано. І тому у нас навіть виїзди із міста не забезпечені на даний момент. Тому ми надаємо короткі терміни для того, щоб це було виправлено в максимальні сроки за дорученням Ради оборони області. Масова мобілізація можлива лише за умови вторгнення на територію України іноземного військового контингенту. Що робити людям на час дії воєнного стану, можна дізнатися на сайті обласного департаменту цивільного захисту населення і за телефоном 102. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. За мир та спокій в Україні. У Сумах провели молитовний сніданок. Захід такого формату влаштовують у багатьох країнах світу, аби зібрати за одним столом представників різних політичних сил, організацій та релігійних конфесій. Молитовний сніданок започаткували у Сполучених Штатах Америки понад 60 років тому. Сумщина долучилась до нього 3 роки тому. Сьогодні у холі театру імені Щепкіна збираються посадовці, військові, депутати, священники, журналісти та громадські діячі, щоб незалежно від політичних переконань прочитати спільну для всіх молитву за Україну, її майбутнє та мирне сьогодення. Це захід, наперед усе, духовний, який має нас об'єднати всіх тих, хто молиться за Україну, хто молиться за наших воїнів, за те, щоб у нас був мир, був спокій. Це надзвичайно гарна діалоговий майданчик такий. Особисто для мене важливо, щоб християнські цінності, про які ми тут говоримо, вони були в політиці. У багатьох цивілізованих країнах от саме ці цінності є тим, що спонукає політиків до тих чи інших дій. Сьогодні, говорять присутні, наша держава як ніколи потребує єдності, згуртованості, щирої віри та сили. Всі ми разом маємо молитися в такі непрості часи задля того, щоб у нас було спокійно, щоб Господь нам дарував всю милість
і на нашій землі був спокій. Ми розуміємо, що самими молитвами неможливо досягти миру. Але це як механізм для того, щоб нас об'єднати заради нашої мети. Наша мета, щоб на нашій благословенній землі все було добре. І ми разом пережили ті непрості часи, які зараз у нас в країні є. Отче Небесне, просимо тебе про мир в Україні. Благаємо, щоб ти зупинив війну на Сході. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Випив і подзвонив на 102. На Сумщині нетверезий чоловік вирішив попередити правоохоронців про уявний прорив українського кордону. За неправдиве повідомлення, 42-річному жителю Шосткінського району загрожує адміністративна відповідальність. На спецлінії поліції 102 зателефонував невідомий та повідомив про нібито запланований перетин державного кордону України. Сьогодні буде осуществлен прорив державного кордону. З якої області? Брянська область. З якого району? Група спецназа буде йти, російські війська. На перевірку були підняті всі оперативні служби поліції Сумщини. Було опитано близько 120 осіб з міста Шостки та прилеглих сіл з метою встановлення вказаної особи. Протягом часу вказана особа була встановлена, нею виявився 42-річний мешканець Шостінського району, який знаходився на підпитку і під час перегляду телевізору вирішив таким чином пожартувати. Під час бесіди зі слідчим чоловік пояснив свій чинок так. Смотрів телевізор. От эту Верховну Раду, вот эту всю, вот, вот, там давал номер телефона, бутылку выпил. Чего? Сама водки. Не должно быть такое, а что виновным, что я там позвонил, что базара нема. Ну вот выпивши був, так вот и позвонил. Наразі вирішується питання про притягнення чоловіка до адміністративної відповідальності. За матеріалами обласного управління Нацполіції АТВ. Що заважає реформувати освіту, медицину та сферу житлово-комунального господарства? Такі питання стали головними на засіданні Національного прес-клубу реформ, який вже уп'яте провела в Україні Асоціація міст України. Знімальна група АТВ побувала на засіданні і знає більше. Державний бюджет 2019, зміни до бюджетного і податкового кодексів. Асоціація міст України щороку бере активну участь у підготовці цих законопроєктів. Головне завдання – відстояти у державному кошторисі інтереси органів місцевого самоврядування та не допустити перекладання на місця додаткових фінансових навантажень. Асоціація міст України висловили свої зауваження і застереження щодо запровадження податку на виведений капітал. Були спроби і намагання відмінити два місцевих акцизи. Перший місцевий акциз – це з тютюну. Втрати ми обраховували десь 2,7 мільярди гривень. І друге – це місцевий акциз з палива. Звертаю всіх увагу, що до 2020 року місцевий акциз з пального зараховується до місцевих бюджетів, відповідно, в порядку, визначеного Кабінетом міністрів. Місцевий акциз тютюну зараховується по тій системі, яка діяла раніше, відповідно, підняття ставок на ці продукти мало б збільшити надходження до місцевих бюджетів. Нам вдалося відстояти цю норму. З наступного року органи місцевого самоврядування зможуть запроваджувати вищі ставки оренди земель для «Укрзалізниці». До місцевих бюджетів районних, ОТГ і міст обласного значення надходитиме частина коштів рентної плати від лісокористування. І що важливо – штрафи за порушення законодавства про працю. Асоціація міст за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку розробила такий інструмент, який називається «Муніципальний фіскальний реєстр», який покликаний для того, щоб громади могли обрахувати всі свої ресурси, які в них є в наявності, для цілей оподаткування і більш ефективно їх використовувати. Зараз запроваджується відповідна норма щодо прозорості обміну інформацією, тому що органи місцевого самоврядування, багато хто скаржили, що не отримують від фіскалів інформацію в розрізі платників податків, заборгованості, не можуть відповідно на них впливати. Експерти асоціації аналізують і стан галузевих реформ в Україні. В реформі освіти серед проблем головною називають недофінансування. За підрахунками Асоціації міст України,
Дефіцит освітньої субвенції в 2018 році склав 4,4 мільярда гривень. І в багатьох громадах виникла кредиторська заборгованість, тому що треба було виплачувати заробітну плату педагогічним вчителям і виконувати закон. В цій ситуації в Асоціації міст України боролись за збереження урядових державних гарантій у 2019 році. Як результат, субвенції для освіти та медицини були збільшені до 70 мільярдів гривень. Для Сумщини аналіз процесів децентралізації теж з позитивним результатом. Сумщина знаходиться на одному з лідируючих місць у рейтингу саме створення об'єднаних територіальних громад. Ми знаходимося на 7-му місці. Крім того, якщо казати про об'єднані територіальні громади, створені на базі міст обласного значення, про що активно казали сьогодні, то саме в Сумській області була третя хронологічно створена така об'єднана територіальна громада на базі міста Шостка, яке є одним із найбільших міст в Сумській області. Одночасно з тим, Шосткинська міська об'єднана територіальна громада стала одною з найбільших об'єднаних територіальних громад в Україні і найбільшою в Сумській області. Сьогодні головний акцент реформи децентралізації на приєднанні сільських та селищних рад і ОТГ до територіальних громад міст обласного значення. Закон чекали ще з 2015 року. І фахівці Асоціації міст України його розробили. З травня цього року добровільне приєднання стало можливим. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, АТВ. Концерт «Квіти та щирі привітання». Клуб «Сумські діти війни» відсвяткував першу річницю. У Палаці культури Сумського НВО людей похилого віку привітали представники Українського об'єднання патріотів. Упродовж року партійці дбали про цікаве дозвілля та відпочинок для своїх підопічних. Які сюрпризи підготували до першої річниці клубу – дивіться далі. Театральні вечори, екскурсія на страусину ферму, подорож до шоколадного містечка Тростянець і відпочинок на курортному Буковелі. Таке цікаве, насичене і змістовне дозвілля організовувала партія «Укроп» впродовж року для Сумського клубу дітей війни. Сьогодні у дружній атмосфері партійці спільно зі своїми підопічними святкують першу річницю. Рік пролетів дуже швидко. Кожен місяць ми намагаємося разом створити якісь заходи для того, щоб люди не відчували себе самотніми. Це перш за все. То, що ми допомагаємо там десь комусь, якщо хворий матеріально, це ми робимо. Але важливо людям дати, ви вірно сказали, наповнити їх життя гарними емоціями. От сьогодні якраз такий день, що ми святкуємо рік, разом зібралися, сьогодні чудові артисти виступають, сьогодні вони спілкуються і ми плануємо якраз життя на наступний рік. Рік тому Сумський клуб дітей війни об'єднував 38 сумчан. Нині в організації 250 людей похилого віку. За підтримки укропівців родина ветеранів щодня поповнюється. Партійці надають дітям війни матеріальну допомогу, юридичні консультації та вирішують чимало важливих питань для людей. Дуже радий, що дотичний був до створення клубу дітей війни, що ми сьогодні співпрацюємо дуже активно. Дійсно, багато членів клубу дітей війни, вони з своєї родини такої, клубу дітей війни, поступово переходять в більшу сім'ю партії «Укроп», стають членами партії. Нам це дуже приємно, бо в партії «Укроп» піклуються про людей похилого віку. Я гордий того, що ми своїми справами людей переконуємо, що є ще взагалі в Україні політичні партії, які не займаються пустими обіцянками, а реальними справами. На святкуванні членам клубу «Діти війни» вручають партійні квитки Українського об'єднання патріотів. Віднині у лавах «Укропу» 70-річна сумчанка Ольга Карлівна. І для себе я вирішила, я знайду таку партію, которая будет партией дела, чтобы что-то делала. А с этой партией я познакомилась просто случайно, когда в нашем доме Сумыгаз стал ставить общедомовой счетчик на газ. И люди были все против. Они нам помогали. Особенно меня подкупило то, что когда нас отключили на 2 дня, вообще не было газа, обесточили. То партия «Укроп» с нами была. Мы их дорогу перекрывали, они потом требовали, чтобы они подключили. И выходной день свой –
Вообще, Владислав Витальевич сам был, пока не подключили последний стояк. Самі ж діти війни вдячні партійцям за турботу. Мені дуже приємно, що партія «Укроп» об'єднує і старше покоління, і молодше покоління. Це нам дуже приємно. Приємно те, що увагу уділили к нам, для нас, ветеранів, учасників всіх мероприятий їх і в організаційному плані, и в эстетическом плане, и очень окружены вниманием, заботой. Это очень важно для нашего поколения. Нам заполнились поездки и на страусиную ферму. Это ж такая прелесть увидеть этих страусов, это все. И потом там у нас было такое застолье с песнями, со всякими шутками, прибаутками. И прекраснейший плов Владислав Анатольевич приготовил. Мы, конечно, очень благодарны за все, потому что все наши начинания, все они поддерживают, все, что нам надо делать, все они нам помогают. Вот. И у нас такие планы большие еще на будущее. Вот. Все будем осуществлять. А плани і дійсно амбітні. Ми будемо відзначати важливі дати, там і Микола Святий, Новий рік. Ми плануємо на весну, тому що більшість людей займається своїми садибами, ділянками земельними. Ми підготували для них на весну, на березень, десь підготуємо набори саджанців. Домовимося, у нас чудовий є сад, вахтирці, закупимо там саджанці, будемо їм дарити. І будемо далі розширювати кругозор. Дуже познавальна і цікава була поїздка в Тростянець. Будемо їздити в інші міста, вже домовились, містом Кролевець, там є те, що показати. Поїдемо в місто Глухів, поїдемо в Батурин. Родзинкою святкування став виступ заслуженого артиста України Леоніда Матвієнка. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. Величезна картина-мозаїка утворена з робіт художниці Анастасії Парфіло. Презентація проєкту «365 картин за 365 днів» відбулася у Сумській міській галереї. Героями виставки стали коні, якими майстриня захоплюється змалечку. 365 коней. Усі абсолютно різні, але всі шляхетні. Своїх улюблених тварин Анастасія вирішила увічнити у незвичному панно. Мозаїку із 365 картин розміром 15 на 15 сантиметрів вона створювала рік. Кожен вибирає собі путь, і от я вирішила, що це те, що мені подобається, те, що мені доставляє удовольствие, і рисую по цьому лошаді. Це був такий некий челендж, визов самої собі. Нужно было рисовать по одной работе в день. Ну и помимо этого еще как-то жить, существовать и заниматься другими бытовыми делами. Художньої освіти дівчина не має. Говорить, малювати олійними фарбами навчилась самостійно. Першу роботу створила у 18 років. Після цього почала писати коней. Горді і витончені. Її герої – відомі у світі красені, переможці конкурсів і перегонів. Для останньої масштабної роботи Анастасія використала 200 пензликів та понад 100 тюбиків фарби. Окрім картини мозаїки, на виставці представлені інші роботи художниці. Тут більше, звісно, робіт більш сюрреалістичних, і вони більш символічними, тобто не потрібно сприймати їх буквально. Вони символізують нашу самобутню життя, якісь емоції, тому є над чим задуматися. Коні у бокалах, у людських долонях, очі тварин. Кожен відвідувач по-своєму розуміє і читає картини. Знаєте, в цьому світі кожен збирається зайняти якесь вище положення. Совершенно займаєш, ти результат один, ми потім падаємо вниз. І от той, хто зараз наверху, у мене таке чувство, він окажеться внизу. Але боротьба все одно, кожен хоче туди добратися. От у мене таке відчуття цієї картини. Дуже хотіла зайти, подивитися дійсно вживу, як це все виглядить. Я взагалі в восторгі, безумно. Дуже подобається мені. Вот с вот этими бокалами, безумно. Не знаю, очень много деталей и очень реалистично.
Поэтому я прям в восторге. Но я еще только подошла сюда и прям застыла, и не могу отвести взгляд, потому что очень красиво и вот эта вся инсталляция. Художниця працює у стилі реалізму та сюрреалізму. Її роботи продовжують поповнювати приватні колекції у США, Об'єднаних Арабських Еміратах, Норвегії, Німеччині та Франції. Ірина Коплик, Андрій Чишенко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь за ТВ.